Quo vadis, homine? Куди йдеш, людино? Ми переважно звикли чути про такий вислів «Quo vadis, domine?» – «Куди йдеш, Господи?» І Господь прийшов, щоб нам дати життя, життя вічне. Але питання до сучасної людини – «Людино, куди ти йдеш?» Бо дивлячись на сучасний світ, дивлячись на технології, які сьогодні штовхають людину в прірву, як каже Ісус, що широка та дорога, яка веде в погибель, і вузька, і терниста та стежина, що веде до Царства Небесного. І дуже в історії ми бачили дуже багато трагічних сторінок, різних геноцидів, різних голокостів, голодоморів. І сьогодні ми маємо надзвичайний геноцид через аборти і різного роду технології, так звані тепер і ЛГБТ-технології, які ведуть до знищення людини. 14 мільйонів дітей вбито через аборти тільки цього року, від початку нового року. Куди ти йдеш, людино? І цікавою якраз прочитав статтю про колесо Овертона. Джордж Овертон, американський юрист, описав ті процеси, як технологічно можна від несприйнятної якоїсь норми привести суспільство до не тільки до сприйняття, але навіть до популізму. Це сталося, в даному випадку ми бачимо, не тільки з абортами, але і з ЛГБТ-технологією, і з сурогатним материнством зараз це розкручується так само. І сьогодні ставиться питання, як ми, як суспільство, чи ми, справді християни, можемо бути зрілими і сформованими, щоб не піддатися на цю технологію і від того, що є несприйнятне, не прийти до реального сприйняття і схвалення. Бо гріх є гріх. Від того, як його обробити і як його прикрасити, неможливо його тоді сприймати, бо він лишається гріхом. Можна чорну фарбу розвести, трошки зробити її сірою, але так працює технологія. Але ми маємо розум, просвітлений Євангелієм, ми маємо цінності, які нам подарував Господь Бог, ми маємо вчення церкви, яка перейняла це вчення від нашого Господа, і маємо його триматися. Я сьогодні, як священник, звертаюся до всіх мирян, до всіх християн, і до всіх людей доброї волі, щоб не бути байдужими, не піддаватися на маніпуляції засобів масової інформації і тих псевдонауковців, які за певну винагороду розкручують отакі технології. Суть є в тому, що люди, які незрілі, не сформовані, але дуже багаті, вони не знають, чим зайнятися. Вони мають свою мрію і хочуть просто зробити неможливе можливим, нереальне реальним. Те, що противне суспільство хочуть нав'язати, щоб воно стало нормою, навіть якщо воно знищує людство, навіть якщо воно знищує людину. Для тих людей це не питання, бо вони не знають цілі свого життя. Постає питання, чи ми знаємо, для чого живемо, чи ми знаємо, куди йдемо. І Господь каже, що найважливіша ціль людини – пізнати Бога, пізнати і Його волю, щоб її виконати, бо воля Божа є наша святість, щоб ми були подібні до Нього. Воля Божа, щоб ми були щасливі, щоб ми були в Його Божому царстві, яке Він тут починає, коли ми починаємо керуватися Його законами, коли ми починаємо, виконуючи Його волю, творити добро через жертву, любити так, як це полюбив Господь Бог, що віддав життя своє за нас. Так, коли ми навчимося творити добро, навіть якщо треба пожертвувати своє життя, що засвідчують наші воїни на сході України, віддаючи своє життя за батьківщину, за жінок, за дітей, за батьків, чи медики, які своїм життям ризикують і лікують хворих. Питання, чим займаються можновладці, які мають просто свої мрії. Вони не знають, що вони є смертні. Вони думають, що можуть собі купити безсмертя технологіями. Не можуть. Бо смерть приходить і зупиняє безумство людини. Але Господь, який є життям, Він заховав вічне життя в маленькій крихітці
хліба і вина, що є Євхаристією. І ми, коли зрозуміємо ціль нашого життя, посвятити своє життя для Бога, посвятити своє життя один для одного, щоб в цьому світі ми не змарнували те життя, але керуючись цінностями, могли зробити цей світ кращим і почати жити вже тепер в Божому царстві, коли ми є з Богом і для Бога. Дякую.